Ідея створення у Кам'янці-Подільському опери в мініатюрі належить співачці Олені Лютеревич. Жінка розповідає, свою любов до музики захотіла поселити у серці кожного. Оскільки в нас немає оперного театру, ми можемо десь щось не вистачати в декораціях, чи, можливо, там такі масштабні хорові сцени, фінальні сцени. Ми не маємо змоги зробити. Навіть якщо прозвучать з опери арії, чи дуети, чи терцети, а буде трошечки не вистачати, це вже буде дуже добре. Втілити мрію в життя артисті допомогли однодумці. Це представники громадської організації «Секвенція» та Хмельницька обласна філармонія. Така подія, відбувається оперний фестиваль, відбувається дійсно на європейському рівні, відбувається з європейськими співаками, з європейським оркестром. Я бачу, що ми маємо європейську публіку, що є для кого це робити. За такий короткий період ми змогли влаштувати таку, зібрати таку кількість музикантів зі всього світу. Це, звичайно, чесно кажучи, не зовсім я ще вірю в те, що це відбулося, але це відбулося. Серед учасників міжнародного фестивалю «Опера в мініатюрі» – світові метри оперного мистецтва та класичної музики з Польщі, Грузії, Вірменії, Бразилії та Італії. Importante per gli artisti che hanno partecipato al concorso. Я вітаю всіх учасників фестивалю та кам'янчан. Дуже дякую організаторам, адже вони роблять велику справу. В рамках фестивалю відбувся і перший відкритий міжнародний конкурс вокалістів «Імпреза». Півсотні учасників з усієї України змагалися за звання найкращого. Ми оцінювали конкурсантів: перший – голос, другий – техніка, і потім, як вона на сцені грає, розумієте? От. І з цими балами ми вже оцінили, і у нас є достойні побідителі. Переможницею конкурсу у молодшій віковій категорії стала Інна Калугіна. Дівчина приїхала з Івано-Франківська. Каже, брала участь у багатьох вокальних конкурсах та цього разу хвилювалась надзвичайно, адже на такого рівня змаганнях уперше. Учасники були дуже сильні, голоси надзвичайно красиві. З усієї України приїхали люди, і це були дійсно достойні конкурсанти, це були дійсно достойні суперники. Так що конкурс на надзвичайно високому рівні був. Родзинкою конкурсу став вокаліст із Конго. На гала-концерті чоловік заспівав українську пісню. Послухати і не таке, як завжди. Це воно впливає на емоції, на відчуття і взагалі бачиш трошки по-іншому світ. Це якраз лікує і серце, і душу, і розум. З цієї музики люди не будуть ходити там розбивати голову. Рівень майстерності виконавців тут надзвичайно високий. І я, і мої друзі, з якими ми приїхали, всі під великим враженням.